Одеська міськрада вперше засідала у новому складі. Сесія розпочалася з промови голови територіальної виборчої комісії, яка зачитала списки обраних депутатів та оголосила результати виборів міського голови. Після цього народні обранці склали присягу. Її зачитав найстарший депутат цього скликання Олег Філімонов. Присяга депутата Одеської міської ради. Я волею територіальної громади міста Одеси, обраний депутатом Одеської міської ради, присягаю дотримуватись Конституції і законів України, охороняти і відстоювати права та законні інтереси міської громади та її членів, діяти лише в інтересах міської громади, не використовувати депутатський мандат в особистих цілях, сприяти всебічному розвитку міста Одеси, підтверджувати його авторитет в Україні і в світі. Під час сесії була оголошена перерва для формування депутатських фракцій. Зазначу, що у цьому скликанні представлені депутати від 5 політсил: «Довіряй ділам», ОПЗЖ, «Слуга народу», «Європейська солідарність» та партія «Шарія».